Вікторія Котова прийшла в парк Горького на початок святкування Хеллоуіна з сім'єю. Жінка кілька разів була в США, де це свято відзначають дуже масштабно. В Україні вона його святкує вже 15 років. І лично для мене це, в общем-то, наверно, перший праздник в году і намного даже ярче, лучше, ніж Новий год. Це один із самих любимих. Також в Америці жінка вперше почула легенду про Джека – хитрого коваля, який обдурив диявола. За легендою, Джек сидів в пабі, коли нечистий прийшов за ним. Ірландець запропонував випити пива. Коли прийшов час розраховуватися, попросив диявола перетворитися на монету. І як тільки той змінився, швидко накрив монету срібним хрестом. Як диявол не намагався, так і не зміг прийняти колишній вигляд. Це коли Джек умер, він прийшов в ад, ад закрит, він пішов. Пошел в рай его не пустили. И тогда Джек опять вернулся к дьяволу и говорит, что как это вы меня не пускают, ну, меня не пускают в рай. Он говорит, Джек, мы с тобой договаривались, что тебя просто в ад я не заберу, а про рай никто ничего не говорил. Легенда закінчується тим, що душа Джека так і залишилася неприкаяною. А щоб ірландець зігрівся, диявол дав йому вуглик, який той поклав у гарбуз. Конкурс ліхтарів Джека пройде і в парку Горького. Конкурс «Вирізаних тихо» стартує 28 числа в 12 часов дня. Прямо здесь будет стоять наш аниматор, который будет регистрировать участников и расставлять их работы здесь. Далее по итогам дня мы сами, работники парка, выберем три наилучших на наш выбор, свяжемся с участниками для того, чтобы они подошли на главную сцену, и там их наградим призами и подарками, которые мы для них приготовили. У парку всі охочі зможуть нанести моторошний грим. Світлана Стеценко вже зробила собі костюм. Цього року вона в образі ельфа. Люди наряжались в костюмы монстров, чтобы выходить на улицу, и они их не трогали, потому что в этот день ну, всякие духи, злые чудовища выходили в мир людей и ну, царствовали там. И да, я собираюсь готовить всякие вкусные штуки из тыкв, ходить по улицам, раздавать конфеты. Святкувати Хеллоуін будуть до 28 жовтня. Вампіри, монстри, відьми та інша нечисть будуть панувати на алеях парку протягом всього тижня. Відкрив його в суботу виступ артистів, які виконали пісні в дусі страшних казок з репертуару гурту «Король і Шут». Кульмінація свята 28 жовтня. В парку відбудеться традиційний масштабний парад зомбі і будуть звучати композиції групи «Рамштайн». Для цього концерту привезуть 20 тонн обладнання. С 28 числа состоится традиционное зомби-шествие, когда ну, сотни, тысячи людей в разных костюмах, в разном антураже пройдутся по центральной аллее парка Горького. В 18.00 мы стартуем от Дома ужасов, идем по аллее по направлению к центральному входу и далее по центральной аллее будем идти к главной сцене, где нас уже к тому моменту будет ждать выступление замечательной группы Ричи Колючий с «Рамштайн» кавер-шоу. Завершиться свято піротехнічним шоу і запальною дискотекою. Олена Верекомська, Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».